термокофта. Прекрасний варіант для екстрених випадків, коли потрібно зігріти або захистити від вітру. Можливо, котиків, можливо, цивільних, вже як вийде. Термоковдра має величезний розмір 2,40 на 1,50 м. Та можна зробити з неї захисний тент. Саме для цього в комплекті є ось така от невеличка, тоненька, але дуже міцна вірьовочка. Для того, щоб зробити тент, вона потрібна. Для того, щоб закритися, закутатися, не потрібно нічого. Вітер, дощ і холод у такому не страшні. І це, звісно, повинно бути в кожній тривожній валізці, в кожній, можливо, аптечці, я таке бачила, у кожного котика, тому що це захист в непередбачуваних ситуаціях.